Добрий ранок, студія. Добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру. І насамперед хочу сказати, що для снайперів Національної гвардії «Рубіж» оголошений збір на РЕБ. Пане Володимире, будь ласка, розкажіть про це детальніше. Власне, дійсно, це збір на моїх побратимів, роту підрозділів снайперів. Зараз специфіка в цих погодних умовах, які є, це гарна видимість, гарна польотна видимість. Ворог активно використовує квадрокоптери зі скидами. На жаль, ворог почав використовувати великі аграрні коптери, які мають там, можуть залітати на 10, приблизно до 10 кілометрів, нести там, в тому числі 82-го міну, скидати. Активно використовують мавіки зі скидами, активно використовують FPV-дрони. Ну, я вже мовчу про те, що традиційно ворог використовує ланцети, зали, орлани, які підсвічують в тому числі і ворожу артилерію. В цих умовах надзвичайно важливо берегти життя наших героїв, і це робити ворога сліпим. Це система радіоелектронних перешкод, які просто перебивають зв'язок від ворожого дрона і від оператора. Тобто це системи, які необхідні. І дякую вам, дякую кожному українцю, який підтримує Сили оборони, підтримує нашу бригаду і донатить. Важливо підтримувати, важливо це те, що допомагає нашим бійцям берегти життя і виконувати задачі. Ми також просимо всіх наших глядачів доєднуватися до збору, допомагати нашим захисникам нищити ворога на нашій землі. QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. Будь ласка, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Пане Володимире, розкажіть детальніше, будь ласка, про оперативну ситуацію на своїй ділянці фронту. Яка активність ворога зараз? Ну, ми, власне, розуміємо, що наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати задачі на декількох напрямках. Це в основному і північ, і схід. Зокрема, це один з найбільш напружених напрямків – Сіверський напрямок. Це фактично найбільш східна така ділянка фронту, східного фронту, Бахмутського напрямку. Ворог пробує так чи інакше, дійсно, з тої інформації, погоджуюсь з вами, яку ви зазначили, тиснути по всьому периметру. Це специфіка піхотних дій ворога. В основному діє маленькими групами, відділеннями, використовує високу рослинність, пробує маскуватися, пробує просуватися. Це все робить під прикриттям величезної кількості FPV-дронів, величезної кількості, зокрема, там сотнями ворог їх використовує, якщо казати, по сходу, по напрямкам, використовує активно, повторююсь, дрони зі скидами, активно використовує артилерію під коригування з БПЛА, тобто ми зрозуміємо специфіку, ворог змушений її відтягнути свою артилерію, більш інженерно вкапувати і вже так більш точково працює по переднім, по нульовим лініям, натомість більше застосовує авіацію по дальнім і ближнім тилам Сил оборони. В цих умовах Сили оборони роблять все можливе і фактично, знову ж таки, пілоти, оператори БПЛА і ударних БПЛА і коптерів Сил оборони теж не сидять на місці і щодня перерізають логістику ворога, щодня знищують, особливо під час ротації, під час переміщення, під час поповнення своїх втрат знищують ворожі сили і робота ведеться, ну, зокрема, і контрбатарейна робота ведеться, тому що от, навіть, як ми бачимо на відео, приблизно така сама курява піднімається під час кожного ворожого пострілу, ворожої гармати, вона помітна, і по ній завдається удар. І більше того, якщо дивитися зведення Генерального штабу, то за літо, за літні місяці ворог несе рекордні втрати як в живій силі, так і в артилерії, так і в бронетехніці. Тому що, знову ж таки, видно логістику ворога, видно накопичення ворога, видно ворожі вогневі засоби. І по ним тими чи іншими засобами, я вже не хочу виокремлювати, завдається удари, але найголовніше – це скоординована робота всіх підрозділів Сил оборони, від піхотинців, закінчуючи артилеристами найбільших калібрів. А щоб ще більше гинуло ворогів на нашій землі і менше наступали, будь ласка, донатьте. Зараз QR-код ви бачите на своїх екранах. Я нагадую, що снайпери Національної гвардії Рубіж оголосили збір на реби, тому, будь ласка, долучайтеся до збору, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Володимире, от ви кажете, що вони постійно лізуть, і Сіверський напрямок дуже складний. Олександр Сирський, головнокомандувач, зазначив, що ворог зараз готується відновити наступальні дії на Сіверському напрямку. Скажіть, будь ласка, вони намагаються ще більше посилити цей тиск? Можливо, вони зараз підтягують ще резерви, техніку? Що там відбувається? Загалом ворог не припиняв штурмів по всьому сходу. Специфіка така, це і Бахмутський, Сіверський, Лиманський напрямок, це і... Ворог так чи інакше проводить накопичення, поповнення своїх втрат, то в одному, то в іншому місці проби штурмувати, проби знайти якісь слабкі місця в порядках сил оборони, але в більшості випадків ворога це не вдається. І відповідно те, скільки ворог пробує штурмувати зі зведень Генерального штабу, в більшості випадків йому не вдається. Ворог несе дійсно величезні втрати під час переміщення, накопичення. Зокрема, специфіка така, що ворог активно використовує баги, мотоцикли, квадроцикли, в тому числі самокати, електросамокати, велосипеди, легку броньовану техніку. Але в більшості випадків, знову ж таки, до чого готується ворог – формує певні штурмові підрозділи, які складаються з величезної кількості штурмовиків для того, щоб малими групами під прикриттям зеленки, під прикриттям великої рослинності пробувати, як саранча, в тому числі по полю, пробувати їх закидати. Ворог не сидить, на жаль, на місці. Він все більше і більше розвивається, навчається на своїх помилках, навчається на досвіді, який переймає від тактики дій сили оборони. І, знову ж таки, навіть пересування ворожих груп – це вже не десятками чи навіть відділеннями. Це по одному, по два, по три орка. Але навіть в цих умовах підрозділи сил оборони, виявивши ворожу ціль, повірте, застосовують те озброєння для того, щоб якомога швидше цього орка перетворити на попіл. І, знову ж таки, ворог... Пробує, але натикається на героїзм тисяч українських бійців, в тому числі моїх побратимів, які в ці дні, в ці години виконують задачі на Сході. Хоча давайте так чітко говорити, що сіра зона, зона активної дії БПЛА, активної дії, все небо, просто дуже багато ворожих БПЛА різного роду і БПЛА сил оборони активно застосовується. Відповідно, сіра зона розширяється і дуже складна логістика. І в цих умовах ми можемо тільки говорити про повагу, говорити про героїзм в надлюдських можливостях наших побратимів, бійців, які виконують задачі, не зважаючи ні на що, чітко тримають лінію оборони, не дають ворогу навіть не менших шансів. Зокрема, те, що я вже казав, на одному з найбільш східніших напрямків ділянки оборони. Пане Володимире, а що зараз відбувається біля Спірного і Білогорівки? От як там діє ворог? Специфіка мало чим відрізняється від того, що я зазначив. Деякі деталі я не можу повідомляти, але в більшості, знову ж таки, це шалені артилерійські обстріли, які відбуваються. Ворог, повторюсь, пробує вести вогонь з артилерії під коригування з БПЛА, активно використовує міномети, активно використовує вогневі засоби. Їх, на жаль, у ворога дуже багато. Вони, повторюсь, вкопують гармати в якомусь основному напрямку району цілей і пробують вести прицільний вогонь. Але контрбатарейна робота теж ведеться силами оборони. І головна задача, як тільки виявлена ворожа гармата, яка веде вогонь, максимально швидко працювати на подавлення цієї ворожої гармати. І більше того, тут хотів би відзначити, оператори БПЛА сил оборони, зокрема ударних БПЛА, намагаються знищувати, в тому числі, ворожі гармати. І найголовніше – це бачити логістику, хоча, знову ж таки, ворог теж пробує використовувати, в тому числі, і нічні FPV-дрони. А розкажіть детальніше, як працює артилерія ворога? Чи зменшується зараз кількість їх пострілів? Яка у них ситуація з боєприпасами? На жаль, не зменшується кількість ворожих обстрілів. Ворог раніше специфіка і тактика дій була це вести абсолютно великий турбуючий вогонь по дальнім, ближнім тилам, по нульовим лініям. То зараз ця ж кількість боєприпасів, вона низькоякісна. Ми розуміємо тенденцію ще з минулого літа, з минулого року, коли з'явилися новини про те, що ворог використовує боєприпаси з інших диктаторських країни, не хочу там більш так виокремлювати якісь заяви, але ходили неперевірені з неперевірених джерел, в тому числі, що це там якісь північно-корейські боєприпаси. Мені достеменно невідомо, але з засобів масової інформації лунали такі заклики, лунали такі твердження, точніше, і ворог використовує не настільки точні боєприпаси, як більш турбуючі. Але, знову ж таки, в умовах гарної видимості, для БПЛА і ведення розвідки. Ворог так чи інакше відтягнув до себе вглиб свою артилерію, але пробує все ж таки цей турбуючий вогонь переносити по нульовим лініям і вести під коригування. Більше того, на жаль, активно використовуються високоточні боєприпаси типу Краснополі, які підсвічуються лазерним цілевказанням з Зала, Орлана тощо. Я б не сказав би, що це прям дуже масово, але, на жаль, у ворога таке озброєння є. Пане Володимире, а чи вистачає у наших захисників безпілотників, що виявляють позиції ворога і позиції артилерії? Ви розумієте, ніколи я не можу сказати, що чогось на фронті достатньо, поки є ворожі цілі, поки є ворог на нашій українській святій землі. І розуміючи, що в ситуації активної дії ворожого РЕБу, активного змагання технологій, що і вдосконалення, що силами оборони, що, на жаль, ворог не сидить на місці, вдосконалюється, і свої системи РЕБу, радіоелектронної боротьби вдосконалює, безпілотник – це є необхідний засіб для того, щоб вести розвідку, для того, щоб бачити дії ворога, накопичення, логістику і бути готовими до будь-яких провокацій ворога, до будь-яких планів ворога. Жоден крок ворога не має лишитися непоміченими, хоча ворог так чи інакше намагається збивати безпілотники, зокрема теж кадри засобів масової інформації. Він навіть використовує ракети ЗРК по українським БПЛА такого типу, розуміючи всю небезпеку, яку несе вдало проведена арт-розвідка, аеророзвідка тощо. Тому в будь-якому випадку БПЛА ніколи не буває достатньо, розуміючи, що це розхідний матеріал на фронті, але необхідний для того, щоб зменшити ризик оборонця від коптерів до закінчуючих крил. Краще спостерігати за ворогом за допомогою БПЛА різного роду, ніж будуть ризикувати герої для нас, для українців і для нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії. Життя нашого тима – це є найбільша, найвища цінність.